Незвичну безкоштовну акцію організували у Черкасах. У ресторанах частували людей на інвалідних візках. Більше розкажуть мої колеги. Для цих дівчат і хлопця кожна подорож містом – важлива подія. А цей день взагалі особливий. За свої 23 роки Аня ніколи не відпочивала в кафе чи ресторані. Від народження вона користується інвалідним візком. Перед входом Аня помітно нервує і не знає, що замовити. Звичайно, дуже рано. Що будеш замовляти? Ще поки що не знаю. На вході молодих людей зустрічає адміністратор ресторану швидкого харчування. Для візочників тут окремий вхід із пандусом. Адміністратор пропонує найпопулярніші страви. На перше у нас є соляночка, є борщик, є суп овочевий, на друге є плов, є картопля. Ресторан, в якому працює Жанна, одним з перших відгукнувся на пропозицію прийняти людей з інвалідністю. Ця вечеря за рахунок закладу. Адміністраторка каже, відмовити не могли, адже їх ресторан навіть будувався з урахуванням потреб людей на візках. Часто харчуються у нас люди з обмеженими можливостями. Також у нас є люди, які не можуть сидіти, воно столик, він піднімається, і люди можуть стоячи також харчуватися. Ми робимо всі умови для цього. Станіслав за 33 роки в ресторані теж перше. Хотілося б більше бути з людьми, скажімо так. Але за те, що у нас заклади харчування майже не обладнані, на жаль, приходиться якось своїми силами обирати куди і їхати. Акцію «Запроси особливого гостя» влаштували, аби адаптувати людей з інвалідністю у соціумі, розповідає організаторка Тетяна. Вона – мама дівчини з інвалідністю. З адаптацією інвалідів у суспільстві, розповідає жінка, справжня проблема, адже оточуючі не завжди готові сприймати їх. Я дуже часто стикаюся з тими проблемами, коли до такої людини чи до такої дитини звертаються взагалі в третій особі. Тобто звертаються до батьків і говорять, ваша донька чи ваш син. І це не є провина людей, це є просто момент, коли люди, не маючи досвіду, вони не знають, вони мають певний страх. Прийняти гостей безкоштовно в Черкасах зголосилося ще 4 кафе і одна перукарня. Олексій Пшемиський, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Черкаси.